Різдвяна пісня в прозі, аналіз, тема зображення моральної руйнації людини, яка нестримно прагнула збагачення, здатність людини на духовне переродження, ідея згубний вплив на людину бажання розбагатіти, уславлення щирих милосердних, здатних на співчуття людей. Композиція. Перша строфа Зображення реального життя Скруджа. Друга, третя, четверта строфи Фантастична Подорож Скруджа у час і просторі. П'ята строфа Відродження Скруджа, Зміни в його житті. ЕКспозиція Розповідь про Скруджа та його контору. Зав'язка появи душі Марлея, яка хоче врятувати героя. Розвиток дій. Подорож Скруджа Різдвяної ночі з духами минулого, теперішнього та майбутнього. Кульмінація – СКРУДЖ сповнений відчаю біля власної могили. Розв'язка. Переродження Скруджа. Сюжет. Один із найвідоміших англійських письменників 19 століття Чарльз Дікенс із співчуттям ставився до бідних людей. Своїми творами він сподівався звернути увагу багатих. На несправедливість, яка існує в суспільстві, та перевиховати їх. Цій темі присвячена його повість різдвяна пісня у прозі. Головний герой твору, власник торгової спілки Скрудж і Марлей, Скруч це була дуже скупа і жорстока людина. Через холод у душі і вся постать його немов заморозилась. Ніс загострився, щоки зморшилися, хода стала скупою, очі почервоніли, тонкі губи посиніли, а голос хитрий та прикрий скрипів. Люди боялися і не любили його. Скруч не поважав свята, вважав це несінитницею, не вмів радіти. Ввечері перед Різдвом він образив племінника, вилаяв свого працівника, а вночі до нього з'явився привид товариша і компаньйона Марлея, про якого він давно забув. Привид Марлея розповів, як він тепер кається і страждає, через те, що не робив добрих справ за життя, і пообіцяв, що скруч чи зустрінеться з духом минулого, духом теперішнього та духом майбутнього Різдва. Подорож скруджа у своє дитинство, теперішнє та майбутнє допомогли йому багато чого зрозуміти. Це так вплинуло на нього, що він зробився зовсім іншою людиною. Давав щедрі пожертви бідним, допоміг сім'ї клерка Боба, привітно ставився до племінника, сина. Улюбленої сестри Фен, ця історія, як і повинно бути в різдвяному оповіданні, закінчується щасливо і нагадує людям, що вони повинні не марнувати часу поспішати робити добро ближнім своїм.